Щоранку сюди веселою юрбою поспішають малюки. Дітки зізнаються, садочок люблять, тут затишно і гарно, як удома. У нашому садку пісеньку знання здобувай, а до танцю ча до співу всі таланти мої. У садок на ювілей завітало сонечко і зібрало всі густей під свої долонечки. Привітаємо усіх, хто садку додився, хто життя батьків дітей вічно оселився. Славимо всім низький уклін за любов ставання, за цей другий рідний дім гарне виховання. Хай і далі цей садок бавиться до себе діток, хай живе, поцвітає, не гавай, дівка не знає. Люблять та шанують діти і своїх вихователів. Вони гарні і щедрі. Вихователі та педагоги зізнаються, найцікавіше працювати з наймолодшими, бо у дитячий садок дитина потрапляє з маленького сімейного кола і вже тут проводить багато часу, вважаючи батьками своїх вихователів. І мама, і тьотя була, ну але переважно Наталя. Ну так, ну називають по батькові, нас наші дітки не називають, ну але мамою називають. Свою роботу 12-й садочок почав 30 грудня 1962 року. До 2002-го носив назву «Ромашка», з того часу і до сьогодні «Пізнайко». За ці роки з дошкільного навчального закладу до тернопільських шкіл пішли більше як 2000 вихованців. Чимало з них привели до дитячого садка своїх дітей та онуків. 30 років життя віддала цьому дитсадку Ольга Балабан. Сьогодні тут працює її донька, також вихованка «Пізнайка». Починався садочок з того, що ми завозили меблі, розташовували в ньому все, приймали дітей до цього, привчали дітей, як поводитися треба в ньому. Тож маленькі діти приходили. Сьогодні у садку працює 6 груп. Діток виховують та навчають 30 вихователів. Педагогічний колектив садочка намагається створювати усі умови, аби кожна дитина почувала себе тут комфортно та затишно. А найголовніше, на роботу приходять, щоб віддавати свою любов дітям. Впродовж багатьох років заклад вважають одним із найкращих у місті. Приємно те, що говорять тернополяни, приємно завжди чути про себе хороше і про садочок. Так, дітей в нас досить і діти до нас йдуть, і в цьому році ми також плануємо набрати 2 групи, і першу молодшу, і ясельну, і чекаємо своїх діток, які прийдуть до нас. Але і випускників своїх не забуваємо, тому завжди їх раді вітати в садку. З нагоди ювілею закладу чимало випускників, колишніх працівників та гостей прийшли відзначити свято спільно. Тут мають авторитет педагоги, в цей заклад хочуть давати батьки своїх діток, і ми робимо все для того, щоб найголовніше дітям тут було комфортно. За сумлінну працю та з нагоди ювілею кращих працівників дитячого садка «Пізнайко» нагородили грамотами та подяками.